Україна вшановує жертв трагедії Бабиного Яру. 76 років тому в Києві було скоєно один із найтяжчих злочинів 20-го століття. Лише за перші два дні розстрілів там вбили майже 34 тисячі євреїв. Загалом це місце стало могилою щонайменше для 150 тисяч людей. Згодом Бабин Яр нацисти використовували як місце для страт підпільників, військовополонених, ромів та інших небажаних осіб. На місце страти колона з десятків тисяч євреїв ішла, не усвідомлюючи небезпеки. Із собою несли все, що мали цінного – прикраси, гроші, документи та ключі від осель, до яких планували повернутися. Ходили чутки, що їх депортують до Палестини. Біля урвища людей розділяли на групи по 100 і наказували роздягтися. Потім підганяли до краю братської могили. 29 вересня 1941 року на цьому місці, в урочищі Бабин Яр, гітлерівці розпочали масове знищення єврейського населення Києва. У роковини трагедії кияни несуть сюди іграшки у пам'ять 40 тисяч дітей, які стали жертвами розстрілів. Мученицьку смерть разом із євреями в Бабиному Яру прийняли сотні ромів, караїмів, підпільників та військовополонених. Врятуватися в цьому конвеєрі смерті вдалося лише 29-м. Завдяки їхнім свідченням на Нюрнберзькому процесі виконавців та тих, хто віддавав накази, згодом покарали. Пам'ять жертв Бабиного Яру напередодні вшанували представники різних релігій. Помолилися і за тих, хто рятував чуже життя, ризикуючи власним. Мою мати, вона була підлітком, і сестру, і мати, і батька, і братів вели на розстріл, то моя мати і менша сестра врятувалися. Їх врятувала українська родина «Волинець». Федір і Агафія. І сьогодні ця родина серед 2544 українських родин, які рятували євреїв. Названі праведниками світу, ці люди назавжди залишили слід у світовій історії. Наталія Савченко, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер.